В этом мають розуміти технологію. Це управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації. Тут сьогодні о 10:15 начальник відділу оповіщення та оперативного чергування Володимир Фаріончук дав спростування, що радіаційної небезпеки немає. Ми вияснили, що черговий цього управління цього повідомлення в мережу не запускав, так як нова система оповіщення, яку ми зараз монтуємо, вона знаходиться на стадії пусконалагоджувальних робіт. Тобто комплексне випробування цієї системи не проведено, система не здана в промислову експлуатацію і оперативний черговий не має права на ній працювати і не працює. І відповідно таких повідомлень він не давав ефір. Ми тут же зв'язалися з розробником цієї системи оповіщення науково-виробничим підприємством «Озон-С» місто Дніпро, щоб вияснити причини, чому так сталося. Це був комп'ютерний запис, це була зарані записана програма, вона йшла від імені записаний жіночим голосом, нас же всі оперативні чергові, всі мужчини. І це, я ж кажу, це могло бути або втручання, або збій, або ще якісь причини, які нам поки що невідомі. Сьогодні в управлінні на посту оперативний черговий Василь Трач. Каже, о 9:30 почув повідомлення про радіаційну небезпеку, яке звучало на проводовому радіо. Чую, щось незвичне, тому звернув увагу, що ж це таке. Інформація про небезпеку, але це не наша інформація, тому я почав діяти відповідно до інструкції. Ви далі все знаєте. Інформація виявилася фейковою, про що було надано спростування після того, як ми розібралися. Спростування фейкової інформації було передано у 10:15 7 разів і в 10:45 5 разів. Володимир Фаріончук згадує, що за 20 років його роботи в управлінні цивільного захисту це перший випадок. На старій системі оповіщення, за якою вони працюють і зараз, такого не траплялося. По старій системі оповіщення не можна дати зарані підготовлене повідомлення. Його можна зробити, але це треба робити запис на комп'ютері і так далі, і так далі. Але в нас на це зазвичай немає часу, і ми в мовному режимі, коли щось трапляється, даємо інформацію в ефір. Володимир Фаріончук розповів, у вівторок, 19 лютого, до Тернополя приїдуть з Дніпра представники підприємства «Озон-С», які впроваджують у нашому місті нову систему оповіщення. Вони визначатимуть причини збою у ній. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини.